План Б в Україні один. Це перенесення війни на російські території. Ви пам'ятаєте, напередодні в Москву, в Підмосков'ї прилітали 140 українських дронів, ну просто провідати, подивитися, як там обстановочка. Так от, за наслідками цього візиту, можу сказати, що в російському Мурманську тимчасово закрили аеропорт. Щось там не працювало через загрозу дронів. А це, на хвилинку, за 1800 кілометрів від України, від кордону з Україною. 1800 кілометрів. Губернатор підтвердив, що на Мурманську область здійснюються нальоти безпілотників. Один із безпілотників прилетів, за попередніми даними, з Норвегії. От як реби працюють, да? З Норвегії прилетів, кажуть, якийсь дрон. Або ж українці наші вже в Норвегії їх запускають. Можливо, і так, але навряд чи. Ну, а тим часом на МКАДі помітили величезну пробку з паливних фур. За даними пабліка на МКАДі, відео знято сьогодні о 6 ранку, в районі повороту на Московський нафтопереробний завод, в районі Капотня. Пам'ятаєте, 1 вересня там пожежа якась сталася після, звісно ж, успішного збиття безпілотника, уламки якого впали, і розпочалася пожежа. Так от, це було 1 вересня, ну а тепер от бачимо відповідні паливні фури, які стоять десь в район нафтопереробного заводу. Повні чи пусті, тут же питання залишається актуальним. В коментарях пишуть, що пробка утворилася ще вночі, і припускають, що з НПЗ вивозять паливо після атаки дронів. Певно, те, що вціліло. Також 11 вересня в Єкатеринбурзі пролунав сильний вибух. Що стало причиною, російські канали писали, що невідомо, але відомо було, що був потерпілий. Зокрема, російські пабліки писали про те, що внаслідок вибуху невідомого походження є пошкодження 3 автомобілів. Наразі район оточено, і там працюють силовики, працюють екстрені служби. На місці також помітили 3 пожежні машини, 3 автомобілі реанімації, вертоліт медицини катастроф, який кружляв над місцем вибуху. Інцидент стався поруч із ЖК «Янтарна долина», і відомо щонайменше про одного потерпілого внаслідок цього самого вибуху. Цікаво, що там почала працювати антитерористична комісія з Свердловської області, яка заявила про нейтралізацію загрози, про те, яку саме загрозу їм вдалося нейтралізувати. Чомусь ця антитерористична комісія не повідомила. Ну, здається, логічно, що якщо працює антитерористична комісія, значить, там мали би бути якісь терористи, значить, вони завдали вибуху, і, відповідно, комісія їх знайшла і затримала, або ж, відповідно, зробила все можливе, щоб вони не змогли продовжувати свою антитерористичну діяльність. Але чомусь Свердловська комісія антитерористична про це нічого не сказала. Пізніше стало відомо, що здетонував пристрій з таймером. Його залишили біля будівлі Росгвардії, виявляється. Понімаєте, ми тут розказували про те, що ЖК «Янтарна долина» поруч знаходився. А виявляється, що ціллю була не ЖК «Янтарна долина». Взагалі нікому не цікаво ваше ЖК. Цікаво, що пристрій залишили біля будівлі Росгвардії. Оце вже більш цікава історія. Поруч з місцем вибуху також розташована виправна колонія номер 2. На місці події розкидані уламки скла. На асфальті якісь плями, ймовірно, кажуть, кров. Очевидці розповідають, що сильний вибух прогримів біля військової частини, а не біля ЖК. На хвилиночку, знову ж таки. Поряд із гаражним кооперативом. Звідти екстрені служби евакуювали пошкоджені автівки, машини відвозили пермським трактором, а чо не білоруським? Їх накрили плівкою, а поверх поклали маскувальну сітку, щоб не було зрозуміло, що саме це за машини. Тобто не зрозуміло, знову ж таки, це машини мешканців ЖК і гаражного кооперативу, чи це все ж таки машини військової частини і військова техніка. В антитерористичній комісії підтвердили, що вибух стався неподалік гаражного кооперативу, але не сказали, що поблизу військової комендатури, там, здається, була Росгвардія, будівля Росгвардії і поруч з виправною колонією. Але підтвердили, що біля гаражного кооперативу. За даними відомства, внаслідок пригоди постраждала одна людина, територію оточили, рух транспорту у районі вулиці Крауля частково перекрито. Ну і, власне, По повідомленні Росгвардії також є кілька слів. Наразі в 16-й годині за московським часом можна сказати, що всі обмеження на прийоми і на вильоти суден в аеропортах Мурманськ і Апатіти зняті. Ці всі тимчасові обмеження були введені саме тому, що там були помічені безпілотники. І оперативний штаб Мурманської області ділиться з жителями регіону важливою інформацією, що робити, якщо в небі чи землі помічений безпілотник. Зараз почали випускати, значить, такі брошурки, ну або ж порядок дій, що робити, якщо ви бачите в небі безпілотник. Щоправда, знову ж таки, я вам нагадаю про те, що зазвичай місцеві мешканці плутають безпілотники з птахами і повідомляють про птахів, яких бачать в небі. З однієї сторони, дуже добре, що ті, хто мали би звертати увагу на безпілотники, потім ганяються за птахами, а з іншої сторони, ну, знову ж таки, такий собі захист, знаєте, можна сказати, якщо кожному мешканцю говорять про те, що все нормально. Коли ви бачите безпілотник, не треба кричати «Де ППО?», не треба кричати «Де РЕБ?», треба кричати «Караул» і дзвонити за отаким от номером телефону, для того, щоб ми прийшли і там приїхали, і щось з тим безпілотником зробили. От, не знаю, як місцеві мають з тим боротися, але тим не менше їм дали рекомендації.